Привіт, мене звати Кирило Нечмоня, я продюсер фільму «Сендмени». На жаль, режисер Роман Прокопчук не зміг сьогодні приїхати, бо він зараз служить в армії в Україні, і я буду представляти фільми за нього. Сьогодні ми представляємо фільм, який розповідає про Дмитра. Він рятівник на пляжі київському, і його головною місією, його відчуттям головним – це спробувати зламати таку крихку статистику про те, що на українських пляжах гинуть дуже багато людей. І це така іронічна оповідь, такий іронічний зріз людей, які знаходяться і живуть серед нас.